ранку, шановні колеги. Мене чути, так? Так, і ви. Я хотів висловити слова подяки всім колегам, депутатам обласної ради, голові обласної ради, за те, що наше звернення, те, яке стосувалося заборони Московського патріархату на теренах України, знайшло своє продовження і парламентом прийнято відповідний законопроект. Тому хочу ще лишнє раз сказати слова подяки всім своїм колегам, народним депутатам від Полтавщини, які всі одноголосно підтримали даний законопроект у парламенті. Працюємо далі, працюємо на перемогу. Дякую.